Рука! Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Говори простріл! Юра! Давай, Назар, давай, посипай! Іди, тікай, Андрія! Пас, пас, пас! Пас! Так, я Діма! Ого, я Діма! Вірт, вліво, вірт! Пас! Давай, давай, Адріан, давай, давай, нічого. Остап. Юра, стій, Юра. Стій. Рухай, рухай десь. Ти є раз воротарем! Добре, Танька, бий! І рай! Ти дивись, що це команда, бля, ти і двоє чоловік! Стас, і рай з воротарем, він не фіксує м'яч! Юра, твій! Добре, Танька! І рай, Андрій! Боремся! О! Блядь, тут пенальті нема такого слова. Накрили! Зажали! Даня! Пас, Сашка, уста! Юра! Юра! Суддя, час зупини! Сергій, берися! Бийся за м'яч! Та корпус пустов, м'яч виходить, Андрія! Добре, Сергій, борися за м'яч! Кидай вперед, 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 вперед! Юра, дивися на м'яч! Юра! Двоє, двоє з них. Добре. Так! Назад, Захар, назад! Турся, кидай ау! Стас, кидай ау! Скрийтеся! Юра!
Марко! Туда! Куда пішов? Набігає! Даня, ближче, стань. Що ти, куди? А хто на ближній станції грав на кутовому? Страхуй, Андрій. Добре, Даня. Скоріше, скоріше. Рухайся назад. Сашка, обережно. Переведи м'яч. Добре. Дожини. Бровка, назад рухайся! Даня! Даня! Перший! Пускай! Іди вперед! Не кидайся! Не кидайся! Добре, добре, Рома! Пас, пас! Юра! Данило! Заміна! Іди, Боня, зліво. Іди, одягай куртку і співайся. Ти що, і співайся наді мною? Ти що? Ти що, на тренуванні? Ну ти робиш два рази, папа! Юра, вставай! Юра! Дивись на м'яч, Юра! Юра! Захар, Захар, важніше по м'ячу. Юра, добре, туди дивися. І все забудь. Руки. Юра! Хто тут? Андрій, перший. Роман, Роман, Роман! Та назад! Саша! Чому відлізеш? Та віддай пас! Саша, та помагай мені атакувати, ти стоїш всередині! Шукай Адріана! Не возиться м'яча, віддай пас і вбігай! Я кажу, шукай Адріана, такого шукай. Для чого? Постай! Даня! Назар туди, Назар туди, Бориса! Проси м'яч, устав! Юра, тікай! Пас! Водя, зміщайся всередину! Ззаді! Пас! Добре, вибри! Та чо падаєш, голам? Сашка, Остапу дай! Остап відкрився! Біжи за ним! Саша, назад! Галан, пас! Захар, вперед, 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 вперед! Не кидайся! На нього, Андрій! Наш тебе! Подача! Подача! Гол! Добре, Бартіян, все, що треба, обігав туди, молодець! Добре, добре, давайте не зупиняємося! Дивимося на м'яч! Ви ще не виграли! Сергій! М'яч! М'яч! Запляй!
Куди? До м'яча! Вибийте! Юра, тікай! Які здорові ворота б'єш воротаря! Тікай! Потім обніматися буде, вийшли! Потім взагалі! Пас! Сірий, пас! Добре, ще раз, громадно, пас! До м'яча! Тірай! Юра! Юра! Роман, Галан, стань перед ними! Перед ними! Маркіян, сюди! Сюди! Біжи, біжи! Добре, добре, Маркіян, ще, доганяй! Добре, все добре, все добре. Спокійно. Пас. Вперед, вперед, вперед. Ще раз. Добре, Захар, молодець. Захар, біжи вперед. Скорше! Перед м'ячем стай, Марко. Остап, іди туди. Андрій, давай. Даня. Юра! Скорше! Юра, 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 відірвися! Не стій біля них! Відривайся! Юра, твій! Скорше! Та бери м'яч! Ще раз ти до м'яча підійдеш. Ще ходь один раз. Давай, давай, давай! Юра, дивись на м'яч. Втечи від захисника. І пропусти, і втікай від нього. Добре, стій, стій, стій. Чекай. Куста попадати. Дай мені штанга. Та розіграй. Добре, Юр. Пройди з м'ячом, Остап. Давай.
ти! Втікай! Втікай! Захар, вперед! Захар, Борис, твій м'яч! Твій! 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 Борис, помагайте йому! Остап, відкривайся! Час. Вже вийшов? Час вийшов. Куда? Не встигли ви. Алан! Куда йди? Руслан біжи в м'яч! Не скачи! Руслан! Не скачи! Біжи в м'яч! Діма! Назад, назад не треба, пронь! Хоч як небудь, але вперед, Максим! Вперед, грати, вперед! Марко, дивись на м'яч! Давай вперед, пішов, бей! Та що за мене? Марко, вище! Вище! Сам! Забивай! Є! Добре! Добре, Руслік! Матвій Батькович.
Дай розвернутись, куди? Марко, дивись на м'яч! Марко, твій м'яч! Твій! Твій! Пас! Наш! Руслан, відкрийся! Куди так сильно? Маркіян! Пусти м'яч на землю, йди і низом віддай! Раз-раз убити! Марко! Я скажу потім. Дай пас! Дивіться, скільки гравців дати там. А не пострикуйте там. Де побіжали? Хто лівий захисник? Юра, що ти робиш? Кого ви ведете? Вибігли, Марко! Сам, Руслан, сам! Що робиш? Руслан! Назад! Марко! Марко, вперед! Марко! Серий! Скоріше! Марко, рухайся! Добре, добре, Марко! Марко, відійди! Саша, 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 що робиш? Саша, тебе не видно, Саша! Грай! Марко! Тут, дивися за ним! Вірт, ближче до нього! Ірай, іди сам, іди! Ну, давай, давай, Маркіян! Бей, з лівої! Добре, Маркіян, ще раз! Пас! Ну, ще раз! Пас! Добре, Маркіян, молодець! Маркіян, лишай! Саша, на підбиранні! Маркіян! Маркіян! Подивися, хто де стоїть! Бей! Ай! Молодець! Добре, добре, добре! Ну, відбір! Мілошевич, ти сюди!
Юра, тікай! Пас! Назад, Юра, Юра! Сідай, сідай, зараз на оборону! Руслан, дивись на м'яч, Руслан! Ближче, ближче! Юра, ближче з ним, Юра! Добре! Добре, пас, пас! Іди сам, іди, Юра, іди! Юра, іди! Добре, Юра, добре, біжи, біжи! Заставляй помилятися їх! В шию вдарив. Та з м'ячом не з м'ячом, але рукою, рукою махнув по м'ячу по шиї. Може, я не бачив, могла бути відмашка хіба. Та відмашка по шиї. Вірт, Максим, все класно, все добре. Дайте, Саша! Нижче! Юра, нижче! Ближче, ближче, ближче! Ближче! Ближче, Раєм! Саша, не дивися! Іди, іди сам! Руслан, прийми м'яч! Забей! Є! Гол! Хоч би м'ячу не попали, забив! Добре, добре, давайте! Роман! Райм, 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 Райм! Юра, біжи! Юра! Та пусти і біжи, Юра! Дай йому, дай йому! Добре! Постріл, Юрчик, постріл! Добре, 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 просто! Юра, треба було пустити і бігти! А не приймати! Добре! Ближче, ближче! Саша твій, Саша! Та то наш. Юра, давай же. Та лиши. Та йому часто не підказали, він не дати. Він ще дати нього і року. Юрчик, де у ворота? Сашка молоте, Юра! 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 Туди йди! Юра, давай на помач! Бачи, грай там! Віталій, грай справа! Сашка! Саш! Отурня, Юра! Добре! Давайте, по м'ячу, в один дотик! В один дотик! Та ворота! Маркіян! Як так? Двоє вас стоїть, ні голову, ні ногу ніхто не поставив.
Юра, біжи вперед, Юра! Йди сам! Давай, давай, ще чуть-чуть, Добитися! Добитися! Саша, не дай, Саша! Вибий! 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 Рома, вибий! Вибий вперед! Добре! Добре, Рома, добре! Давай, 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 ще чуть-чуть! Вибий! Молодець!